За допомогою відеокамер у громадському транспорті Тернополя контролюватимуть поведінку водіїв та пасажирів. Про те, що в салоні автобуса ведеться відеоспостереження, пасажири повідомляють спеціальне оголошення на вході. Загалом тернополяни не проти такого нововведення. Кажуть, це допоможе зменшити кількість крадіжок у транспорті. Я нормально ставлюся. Мене одного разу обікрали в маршрутці перед святами. Тобто схвально? Схвально, так. Я задоволений камерою, і побільше би камер було в автобусах, і багато, що люди задоволені, бо є багато крадіжок, крадуть мобільні телефони, сумочки, гаманці, а тепер по камері можна вияснити, хто це міг зробити, чи будь-що. Камери встановили лише на двох автобусах, які курсують за 22-м маршрутом. Якщо вони виправдають сподівання, то, за словами Олександра Шильмана, до кінця року їх поставлять по декілька на кожному маршруті. Транспорт – сфера послуг. Така сама, як магазини, така сама, як банки. Там так само встановлені камери відеоспостереження, напевно, теж для якоїсь мети. Автобуси заїжджають на територію, поробить автобус 6 місяців, сидушки порізані, порвані. Пасажири це робить, не шофер. Такі, ясно, що їх там 1% чи взагалі 0,5%. Але це так само їх дисциплінує. Переглядати зйомки кожного дня не будуть, їх зберігатимуть. А у випадку скарг чи інших непорозумінь, які трапилися під час перевезення пасажирів, зйомку переглянуть і сподіваються, це допоможе знайти винних. Ну і є таке питання, як безпека. Водій в кінці зміни їде в гараж. Їде в гараж, він везе якусь виручку, не будемо казати, яку. Темно, вечір, не дай Бог, якийсь напад. Такі вже були в нас випадки раніше. Але були, це так само все-таки якось діє на користь того, щоб таких випадків не було. Про вартість відеокамер Олександр Шильман сказав лише те, що коштують вони кілька тисяч гривень. Замовляли їх у харківської фірми.